Единое окно. По этому принципу будет работать общественная приемная, которая открылась в Гуляйпольском управлении пенсионного фонда. Теперь жители района не будут ходить по разным кабинетам. Необходимые консультации, документы можно получить у одного специалиста. На оснащение общественной приемной понадобилось более 300 тысяч гривен. Проект воплотили благодаря финансовой поддержке Главного управления пенсионного фонда, районных и городских властей Гуляйполя, а также меценатов. Тут есть вся необходимая оргтехника, обустроена 5 рабочих мест. Подобные кабинеты планируют создать в каждом районном управлении пенсионного фонда. Ми зможемо якісно приймати людей, приймати документи, надавати довідки про доходи. Ми можемо приймати довідки МСЕК, приймати інвалідів якісно. Різні послуги. Раніше людині треба було підійти там до одного спеціаліста, до другого спеціаліста. Це, можливо, навіть треба було ходити по різних кабінетах. Зараз це буде все в одному кабінеті. Сама зала передбачає якісний рівень обслуговування. Перш за все, не повинно бути черг. Це дозволяє оперативно вирішувати всі питання за принципом вільного місця. Вільне місце, людина підійшла сюди по всіх питаннях. Комплексно отримати послугу, а саме за нове призначення, перерахунки, довідка –